Закон про люстрацію необхідно доробити, а вже потім застосовувати. Таку думку висловив голова Венеціанської комісії на зустрічі з президентом Петром Порошенко. Джані Букіккіо вважає, що процес люстрації варто було призупинити, назвавши цей закон поганим. В свою чергу президент відзначив, що Україна цінує думку експертів Венеціанської комісії. Глава держави наголосив на важливості співпраці в контексті приведення українського законодавства у відповідність до європейських стандартів. Ми дійшли спільної думки у дискусіях з вашими представниками, з міністром юстиції і домовились спільно працювати над його доопрацюванням та приведенням цього закону у відповідність з європейськими стандартами. Для нас дуже важлива думка експертів Венеціанської комісії та співпраця з Венеціанською комісією у роботі над законодавством в контексті імплементації угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. Адже важливо привести законодавство у відповідність до європейських стандартів.